У студії Діана Коржук. Вітаю. Двоє дітей загинули внаслідок вчорашньої дорожньо-транспортної пригоди в селі Княжолуки Долинського району. Жінка, що була за кермом однієї з автівок, знаходиться в реанімаційному відділенні Долинської центральної районної лікарні. Чоловік, який кермував іншим автомобілем, на стаціонарі обласної клінічної лікарні. Про це сьогодні повідомив заступник начальника відділу слідчого управління обласної поліції Богдан Млинський. 10 липня близько 21 години 20 хвилин в селі Княжолука Долинського району відбувається дорожньо-транспортна пригода, а саме зіткнення двох транспортних засобів – автомобіля «Кія» та автомобіля «Форд». Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди двоє малолітніх дітей, які були пасажирами автомобіля «Форд», загинули, померли в лікарні, а одна пасажирка в тяжкому стані перебувала в реанімаційному відділенні. Попередньою інформацією причиною дорожньо-транспортної пригоди стали дії водія автомобіля «Кія». Головний лікар Долинської центральної районної лікарні відмовився від коментарів, аргументувавши це тим, що лікарі, котрі були на вечірній зміні і надавали допомогу травмованим, сьогодні вдома. Поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у зґвалтуванні жінки, внаслідок чого вона померла. Про це сьогодні повідомив начальник управління карного розшуку обласного управління Нацполіції Роман Чекмарьов. За його словами, у вівторок 9 липня близько 11 години до Верховинського відділення поліції звернулася мешканка села Вигода. Вона повідомила, що знайшла мертвою свою сусідку у її будинку. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи встановлено, що жінка 74-го року народження знаходилась на ліжку без одягу і були на простині, на одіялі, на ліжку були сліди крові. В ході огляду місця події, огляду трупа встановлено, що є тілесні ушкодження. У ході проведення судово-медичної експертизи розтину встановлено, що смерть потерпілої настала внаслідок больового шоку та крововтрати. Порушено кримінальне провадження за статтею 115 частиною 5 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Також Роман Чекмарьов повідомив, що наразі вирішують питання щодо оголошення підозри та обрання міри запобіжного заходу. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. У поліграфкомбінаті показали, як виглядатимуть бюлетені на позачергових парламентських виборах. Нині вже надрукували понад 53 мільйони примірників. Вони мають 8 рівнів захисту. Для голосування у багатомандатному окрузі бюлетень буде завдовжки 60 сантиметрів. В одномандатних округах розмір залежатиме від кількості кандидатів. Найменший йде 6 кандидатів – 20 сантиметрів. Найдовший йде півсотні кандидатів – 80 сантиметрів. Для друку бюлетенів буде витрачено майже 14 мільйонів аркушів захищеного паперу. Ми порахували, якщо скласти всі бюлетені, які будуть віддруковані один на один в одну стопку, то її висота буде дорівнювати висоті найвищої вершини Африки Кіліманджаро – 5 кілометрів 895 метрів. Виборчий бюлетень має 8 ступенів захисту, що гарантує його надійний захист та унеможливлює будь-які варіанти підробки. Дитячий табір «Карпатські мрії» відкрили сьогодні у селищі Миколичині Яремчанської міської ради. Там перебуватимуть діти, батьки яких воювали у зоні бойових дій на сході країни. На відкритті табору побував наш кореспондент Василь Скрипка, він розповість більше. У таборі «Карпатські мрії» сьогодні урочисто відкрили першу зміну. Протягом 21 дня тут перебуватимуть 84 дитини. Друга зміна триватиме від 1 до 21 серпня. Ми тут ходимо на екскурсії, у нас добре харчування, тут можна відпочити і гарно набратися великих вражень. Знайшла собі якихось нових друзів? Тут багато дітей, які добрі, які вони можуть допомогти один одному. І тут можна знайти, ну, їх багато. Сьогодні діти презентували пісенні і танцювальні номери. У закладі можуть відпочивати і оздоровлюватися діти від 7 до 17 років. Загалом табір розрахований на 120 дітей. Я приїхала
оголосили зміну. Очікую нові знайомства. Дуже багато класних людей, з якими я познайомилася. Ми хотіли збирати квіти на Івана Купала. Святкували тут Івана Купала. Ми ще стрибали через Гомонь. Танцювали там дискотеки, дуже красиво. У таборі «Карпатські мрії» безкоштовно відпочивають і оздоровлюються діти, батьки яких служили у зоні бойових дій на сході країни. Цього літа у закладі відпочиватимуть діти із Івано-Франківщини. Та за словами директора закладу Миколи Петрашчука, табір планує приймати дітей з усієї України. Це є оздоровча зміна. Тут діти будуть оздоровлюватися, відвідувати різні місцеві заходи, які є, відбуваються на території нашого закладу, будуть ходити в походи. Крім того, будуть на дискотеці, яка буде проводитися кожен день, і відповідно оздоровлюватися в нашому закладі. У таборі є два спальні корпуси. Так вони виглядають із середини. А це спортивні майданчики. Також у «Карпатських мріях» є альтанки, де діти грають у настільний теніс. Дуже красиве оточення, навколишнє середовище дуже красиво, плюс дуже красивий інтер'єр в наших кімнатах. За дуже короткий час зробили дуже багато для цього табору. Дуже гарне ставлення вихователів до дітей, годують гарно. Заклад спорудили на базі Миколинецької школи-інтернату за гроші із обласного бюджету. Директор департаменту соціальної політики Івано-Франківської облдержадміністрації Володимир Корженьовський каже, що на устаткування витратили близько 3 мільйонів гривень. Це рамка реалізації закладів. У нас є це мовно, і у нас є питання спільно щодо покращення оздоровлення дітей нашого регіону. Надалі стратегія буде на 5 років. Ми хочемо планувати зробити водоснащення в Україні. Довгорічне, в тому, що в різних направлень, можливо, що це буде і для спорту, може бути, не тільки добре. Василь Скрипка, ЮА Карпати. Книгу «Колобок» з доповненою реальністю презентували сьогодні у Івано-Франківській центральній дитячій бібліотеці. Книжку оживає у спеціальному додатку, який можна завантажити на смартфон або планшет. Більше розповість Тетяна Куліковська. Знову почитаємо і поговоримо про те, про що ж ця казочка. Юля Васильчук каже, що книжку з доповненою реальністю бачить вперше. Про що книжечка? Про Колобка. Як він втік, і по дорозі ми зустрічалися різні звірі, і втікав він від кожного з них, крім лисички. Я коли читала, то уявляла собі, як там ці герої рухаються. А зараз можу їх побачити. Книга «Колобок» написана для дітей від 3 до 6 років та з додаванням сучасних технологій, яка буде розвивати уяву маленьких читачів. Щоб оживити цю книгу, потрібно скачати додаток в будь-якому магазині додатків на Android чи iPhone. Завантажити додаток, навести смартфон на книжку, і кожна сторінка цієї книги оживає. З персонажами можна взаємодіяти. Ти з чого ж я стачу? Борошня нема. Ох, вам, а ти лозасіком без криви. Бібліотекарка читального залу дитячої бібліотеки Лілія Томілова розповідає, що у бібліотеці є 3 такі книжки. Це подарунок автора проєкту Олександра Музики. Перевага цієї книжки в тому, що вона написана на 3 мовах. Українською мовою поданий текст, російською і англійською. І не тільки текст поданий, але за допомогою спеціального додатку можна завантажити на смартфон програму, і цей текст буде звучати, тобто дитина може слухати. Український текст записала дівчинка з Донецька, озвучує текст. І ще діти можуть вчитися читати тут, тому що український текст поданий по складах. Тетяна Куліковська, Андрій Шостикевич, ЮА Карпати. Це поки всі новини. У студії працювала Діана Коржук. Наступний випуск дивіться о 18:30. Ну а на черзі виборчий округ з Оленою Нечвідовою. Залишайтеся з нами.